Всім привіт! Ви на веранді, і ми знову спілкуємося із кальянним майстром Миколою. Доброго дня, друзі. Черговий кальян на дегустацію, який можна буде дегустувати цієї суботи, але перед, ніж перейти до нього, Микола, розкажи кілька слів, кілька речень. Як пройшла презентація і дегустація кальяну на апельсині минулої суботи, все пройшло, як і було заплановано. Ми зробили дегустаційний кальян близько восьмої -го вечора. Гості його скуштували. Тим кому сподобалось, я зробив такі кальяни. Виніс все було добре. Нагадаю, що дегустації в нас відбувається щосуботи, і цієї суботи запрошуємо вас на дегустацію ось цього дива. Щось мутненьке всередині, і зараз про те, що воно там, розповість, Микола, будь ласка, що за кальян ми готуємо на суботу. Там у нас у колбі повноцінний глінтвейн. У його складі там бадьян, кардамон, кориця, апельсин, грейпфрут, ну і звичайне вино. У чаші у нас малина, лимон, жасмин. Угу. Я бачив, як цей глінтвейн, і ви зараз бачите, гаряченький заливався туди. Справжній глінтвейн, який можна було залити просто вовнутрі, Ми залили його туди в колбу. Але ж це алкоголь, Микола. Чи сп'яніє людина, коли скуштує кальян, в якому 300 грамів глінтвейну? Ну так як зараз його куштую, я б не сказав би, що алкоголь там якось сильно відчувається. Але у людей, яка низька толерантність до алкоголю, можуть відчути якийсь ефект. Друзі, майте на увазі, значить, таких кальяна буде усього три. Це буде в суботу. Будуть вони по 300 гривень. Ну один ми зробимо дегустаційний, тому його продегустують всі бажаючі безкоштовно. І лише два буде до замовлення. Якщо хочете замовити собі цей кальян на суботу, будь ласка, зателефонуйте за номером за номером телефону, який бачите на екрані. Завчасно. Друзі, в нашому закладі є люди, яких я бачу постійно. Віталій, доброго вечора. Доброго. Один з наших постійних гостей. Я дуже радий, Віталій вас. Наблюдати на веранді практично кожного дня. Саме для таких гостей, як ви, ми і намагаємося бути краще, краще і краще. Скуштуйте, будь ласка, цей кальян і скажіть нам, що ви про нього думаєте. Все, як завжди, дуже вкусно. По поводу Глінтвейна Так. В принципі, на веранді є необичні кальяни, тому це заведення стало моїм другим домом. Все вкусно, по домашньому можна даже так сказати. По поводу кальяна, хоч і є глинтвейн, але ощущения алкоголю не присутствують, що очень інтересно, але да. э, весь букет, весь аромат, що э, э, в чаші, що в кальяні, розкривається. Поэтому заказав би. Так, дуже дякую. Скажіть, будь ласка, а взагалі, які кальяни, який кальян ви вважаєте гарним, коли приходите в заклад? Що для вас важливо, щоб було в кальяні? Э, ну, E, можно так сказать, что веранда сделала уровень для меня. То есть в других заведениях я такого не видел. Дуже дякуємо, це дуже приємно чути, так. e, для меня важно, ну естественно, вкус. Так. То есть, e, Николаев эксперт, он хорошо все делает, он все раскрывает. Что я попросил, то я и получаю. Вот. Но лично для меня это красота кальяна, что есть, присутствует, mm -hmm. это красота в колбе, либо сок, либо глинфейн, либо что-то еще-то mm -hmm. -что -что еще помогает. Дополнительно розкрить вкус. В общем, для меня все, что здесь я вижу, это, это мой кальян. Дуже дякую, друзі. Ось у нас вже перша дегустація відбувається. Прямо в понеділок ми це знімаємо. В Італії, і постійні гості вже його скуштують. Ну а якщо ви в понеділок чомусь не на віранді, ха -ха -ха, будь ласка, приходьте в суботу. Дегустація цього кальяна буде відбуватися у суботу, близько 20-ї. І два таких кальяна до замовлення, на передзамовлення в нас також на суботу можливі. Нагадаю, що Паління шкодить вашому здоров'ю, але якщо треба розслабитись, то це один із способів це зробити. Дякую, до зустрічі на веранді.